Доброго вечора. Ми з України. Однако найти меня было непросто, поскольку, как узнал ведьмак, я перешел дорогу воротилам новиградского преступного мира и исчез. В конце концов, Геральт выяснил, что я попал за стенки храмовой стражи. С помощью друзей Геральт в конце концов сумел освободить меня. И правильно сделал, потому что я знал, что случилось с Цири. К сожалению, девушки уже не было в городе. Спасаясь от преследования Громила, затем попав в окружение храмовой стражи, Цири вынуждена была телепортироваться. Куда она попала, этого я тогда еще не знал. Всім привіт! З вами Лютий, і це проходження третього Відьмака. Сьогодні ми, скоріш за все, не підемо на Скеллігера. Ми підемо зараз до короля бідняків, а потім ми, скоріш за все, доб'ємо такі завдання, як грав він, повибуваємо тут карти, які нам залишились. Не всі карти, а тільки ті, котрі йдуть по квесту. І котрі там легендарні вони, чи мають якусь ціну, так би мовити. І, може, ще будемо бити морду на рингах, щоб закрити вже новіградські бійки, так, і на скелі почати нові. Тому що, як я розумію, якщо ми не закінчимо тут вести з бійками, то там вони не почнуться. Тому що на скелі відправитись вже у повному складі з картами Гвін і з бійками. Ого, що за портали такі? Моя мама була ханіком, а твоя дідь... Хто такі, боже? А, воно мене не туди привело, так? А чому мене сюди привело? Я сюди можу якось... Та помирай вже, боже. Я сюди можу якось зайти до... Тут зачинено. Ще й застряг. А як нам тут так потрібно бігти? Я ще чомусь не зрозумів, воно так мене направило по карті. Це в нас є. І позакриваємо всі квести. Що тут можна. Не будемо там закривати другорядні якісь, може, ще квести є. Може, цікаві, якщо встигнемо, закриємо. Ну, подивимося, як тут буде. Так, де нам зайти тут? А, ось ось. Відкривай! Він навіть тут є. Так, давай нам нагороду, ми спасли того. Просто да. Ты должен лучше подбирать себе людей. Рика попался как ребенок. Да, он рассказал. Я велел ему уехать из города. И он, вероятно, сказал, что я тебя награжу. Да. Возьми. Так, гаразд, тут мы отримали, так, пару монеток. О, ну ничего себе. Чего? Оце так. О, ми можемо цьому продати. Ми можемо йому попродавати зараз. І можемо з ним у Гвін зіграти, тому що я йому у Гвін програв. А, я думав, це якийсь легендарний меч, то надурили мене знову, так? Сумно, сумно. Так, оце ми продаємо. Оце. Це попродав. А, все. Що тут ще можна? Так, щоб в нуль. В нуль вийшли. Так, я хочу і він з ним зіграємо. Тому що перший раз тоді ми йому програли. Причому програли йому, ну, в нуль. Там без шансів було. Так, мороз є. Так, мороз — це круто. Ми поміняємо тебе. Блять, це... Васиміра потрібно міняти. О, ну нормально. У мене
Таліса отримали, так? Так, цих двох ми, мабуть, залишимо на наступню. На наступний раунд, скоріш за все. Тому що зараз я 100% буду юзати Мороз. Але проблема. Проблема в тому, що мені може не вистачити... Ого, яка ти падлюка. Тоді отак. Тоді через погоду будемо тягнути час. Ми можемо зараз перемогти? Що я зав'язаю Мороз і кину... Наталіса, так? Тоді ми переможемо. Це, мабуть, буде правильно. Ну давайте. Будемо так ризикувати. Не можу зрозуміти, чому в нього така колода, чому... Ну, це реально якийсь складний опонент. Порівняно з іншими? Боже, він ще й не помер, це погано. Так, поки що будемо робити так. Ми можемо відродити катапульту одну, так? У нас немає більше погоди ніякої. У нас залишився дощ у колоді, але він мені не допоможе. Так, ми кидаємо що? Давайте так кидаємо. Потім кидаємо восьмірку. Це погано. Мені потрібно тоді зараз, щоб він повикидував карти просто. Щоб він кинув відьм цих з болот. Тоді нам це щось дасть. От. Ще що він може викинути? Вампірів цих він кинув. Ми тут програли це. Зрозуміло і так. Мені потрібно, що він ще може? А. Це не те, що. Не те, що мені потрібно. Що в нього за остання карта? Мороз, мабуть. Тому що він би його б заюзав. А, ну. Це перемога. Значить, ми тоді правильно все зробили, коли на перший хід кинули. Мороз і Наталіса. Так, зараз ми підемо... Іде... Зрозуміло. Так, куди ми зараз підемо? Та ні, мені не це потрібно. Я ще на скелігу не збираюсь. Так. Айрамаса, це ми пізніше підемо. Це я... не знаю, що це. Це якісь другорядні, так, пішли квести? Це пізніше. Це пізніше, це пізніше. Оце ми, може, підемо. Дяди, я не хочу поки що робити, воно нам поки що не потрібно. І Вернон Роше, так ми можемо? З Дікстрою ми можемо почати квест тут. І оці кулачні бої. Так, давайте отак підемо. Так, нам потрібна ще карта. Так, от сюди нам потрібно. Значить, прямо і праворуч. Так, вибачаюсь. Зараз повиграємо карти. І може, і поб'ємося. Це 100%. Ми повинні встигнути за цю серію. Дікстро, я не знаю, може буде... В нього там якийсь квест, він мені казав, з ним пов'язаний, так? Там начебто... Він хоче підняти бунт проти цього Радовіда і вбити його. Що тут за... З ким мені грати? Його тут не бачиш? Так, не зрозумів. Давайте так.
А мы же с ним начебто грали, не? Привет вам. А, не, все. Говорят, ты играешь в карты? Верно говорят. Я времена сгадал. Сейчас тяжкие, а хорошая карта может оказаться ценнее золота. С ним не было квеста зіграти. Це... Сыграй. Ну, точнее, не можно было просто к нему прийти и зіграти у війни з ним. Це тільки за рахунок квеста ми можемо з ним зіграти. Так, Лютика ми залишаємо, це ми залишаємо. Ми можемо скинути одного малого. Іде. І скинути... Давайте шестірку скинемо. О, та ти шо? Та ти шо? Скидаємо... Починаємо з цього. З Дікстри. Так, опудало це... Іде, нормально. Що ще нам? О, Наталіс. Це також добре. Нам би хто ще не завадив би? Тріс? Ой, Тріс, кажу, Єнефер. Єн би нам би допомогла. Так, ще одне опудало. Так, мені потрібно друге опудало. Так, мені потрібно ще одне опудало. Шкода, але є п'ятірки дві, так? Так, ну тут через лютика ми будемо грати. Я навіть не знаю, ми будемо юзати четвірку. Ну, скоріше за все, так. Бля. Давайте тоді отак просто зробимо. Лютика ми можемо відродити. Але питання в чому? Це потрібно нам буде чи ні? У нас є тут... У нас три пари є. Давайте тоді з них почнемо. Питання надо... Чи допоможе нам той лютик? Чи допоможе нам той лютик? Зараз погано ж те, що... У нас немає ясного неба. На це байдуже. От ясне небо нам тут може допоможе. Так, ну от поки що ми можемо заюзати нашу льту, щоб туман з'явився, так? Тому що в нього тут буде двійка, в нас буде четвірка. В нього також четвірка буде, так? Ми можемо спробувати зробити отак. Він нам два шпигуна ще накинув, тоді ми кидаємо лютика. В нього сім карт ще. Нормально так зі шпигунів тут карт отримав. Погано, якщо в нього є казнь. Це дуже погано. А ні, ні, все, все нормально. Тому що було б тут по 16, і ці двоє також були по 16, так? І получилось би так, що він казнь вбивав би 4 карти. Але через те, що тут є одиничка, то тут буде не по 16, а по 17. Бля, це от не дуже гарно. У мене залишився Наталіс. Ну це перемога, я не знаю. Ми його давайте кинемо, я не повірив в те, що я тут програв. Ну і от все. Це перемога. Перемога. Тут дуже сильний заход був. А, в нього два ясного неба, так було? Дві карти, зрозуміло. Так, давай мені якусь класну карту. Я недооцінив тебе. Що ж, за глупість треба платити.
уйдет моя лучшая карта к тебе. Цікаво, що там за карта, у мене твоєго. Це ота десятка, так? Схоже, котра відроджує. Гаразд. Це мені піде. Так, тут я хотів прокачати щось, так? Що ми прокачаємо? О, ну це... Все нам піде. Що тут можна зробити отак? І ми можемо, знаєте, що зробити? В алхімію зробити великий мутаген синій, так? Великий синій мутаген. Чи не можемо? Так, зелено. Тут два. А що нам не дає? У мене один. Тут два. А, може так? Ось от, все. Його потрібно було дістати звідти. У нас є один великий мутаген. О, тут є якісь отвари і еліксири, так? Так, давайте еліксири не крафтимо. Все ж таки вже зайшли сюди. Так, і бомби в нас є, так? Все начебто. Так, тепер треба ж закинути сюди, так? Синій мутаген. Сюди. Ну, зеленими не будемо сюди. Тут буде різниця. Що за волколака, так? Ратакана. Гаразд, а, я вийшов. Боже. Так, зараз ми підемо, з ким ми зіграємо. З ким ми зіграємо. Давайте оце. Я не полезу в эти... Так, куди туди нам потрібно? Ой. Тут далеко йти. Поїдемо якось зараз, щоб закрити цей квест. Тому що, як я розумію, тут будуть давати нам якісь круті карти в цих квестах. І пізніше на скелеги ми може будемо програвати тільки через те, що в нас немає легендарних шахт. Хвороба какая-то меня пробрала. Це з малим грати? Ти граєш в Гвінт? Говорят, что Гадко глупый. А Гадко вовсе не глупый. Гадко не пашет, не сеет, рыбу не поймает. А вот в карты умеет. Гадко сыграет. Ну давай сыграем. Да. Вот так вот. Не дуже розвинутий хлопець, але в карти зіграти він. В карти грати він вміє, так? Ми міняємо це і це ми міняємо. У нас є два пудали, все добре. І в нас прийшов ще один шпіон. Шпигун, шпигуни, шпигуни. Що це таке? Що то таке? Оу май. Це сильно. Давайте тоді отак робимо. Чи отак ми зараз закинемо і все, і переможемо тут в цьому раунді. А наступний якось виграємо. Питання, ми через лютика граємо, через четвірку. Давайте так. Ах ти, яка ти гидота! Так то і програти можна? Ти дивись, що зробив, а? Ой, тихо, не те. Мені ще потрібно когось кинути, так? Мені потрібно якесь відродження.
Мені потрібно відродження, скоріш за все. Тільки воно мене спасе, так? Але це не те відродження. Це круто, звісно. Але це не те відродження, котре я хотів. Я хотів ту шестірку, тому що я міг опудало зіграти на нього. На неї, так? А на єн я опудало зіграти не можу, тому що це легендарна карта. Тепер питання, що ми робимо? Що ми викидаємо? Скоріш за все, восьмірочку, так? Ого! Ого! Потягнемо поки що час. Скоріш за все, ми цього будемо обмінювати на пудало, щоб виграти. Ого! Ого! Ти диви який! І Філіпа, і Роше в нього є. Я не знаю, що там за остання карта в нього, але я сподіваюся, що то якась слабка карта. Якщо то буде, блядь, щось сильне, то йде до дупи. А, ну, піде, піде, нормально. Так, у малого ми виграли. Чи ні? Чи да? Нормально в нього так. Казнь зайшла в цій партії. Гадко, проіграв. Бувайте так. Награда твоя, бери. Так, біжимо назад, так, що нам потрібно зараз. О, він нам Роше дав. Та ти що? Це нам потрібно. Зараз, ну, підемо до цього, зіграємо з ним. Якось нам потрібно буде до нього дібратися, так? Від деревні Штейгери? Це буде найближчий, мабуть. Шлях. Так, де мій кінь? Лотва та сама. Там відьма. Це що таке? Це, мабуть, через те, що там село зруйнували. Той кінь знайомий, так би мовити. Це воно через це і пішло. Так. Поїдемо, зараз виграємо карту. Потім нам залишиться... Нам, здається, ще у когось потрібно. Там у Роше потрібно виграти карту. Ми можемо до нього завітати, так? Дезертири, так? І ми можемо ще... Ще з ким ми можемо зіграти? У Дікстрі це нам потрібно, щоб з ним зіграти, треба йти до нього квест розпочинати. Ми можемо розпочати, але скоріш за все ми виграємо карту в Роше і підемо до... Реально? Ти знаєш мене? Я не знаком з тобою, но видел много раз. У мене є дар. Я умею видеть будущее. Твое тоже. Подозреваю, что не за бесплатно. Много я не попрошу. Если у тебя найдется что поесть. Держи. Спасибо. Такой дар заслуживает пророчества. Ну, слушай. Я вижу белого волка, который входит в вековечные глубины. Он поет гимн безумия и отчаяния и призывает того, кто не умер, ибо умереть не может. Это не будущее. Я это уже пережил, а ты, должно быть, услышал в какой-нибудь балладе. Чем старше я становлюсь, тем мутнее становится мой третий глаз. Но если бы ты принес драконий корень... Это редкое растение. Редкое. Но когда-то оно росло в пещере к юго-востоку отсюда. Подивимось, але зараз ми це робити 100% не будемо.
Так, я повернувся. Я хочу... Ну да. Ти читаєш. Давно ми з тобою не бачились, я повернусь. Так, у нас є Роше. Це вже круто. Що ми, Весеміра викинемо? Чи кого? От тебе ми можемо викинути. Так. Чудище, так? Весемір, шпигун є. Є дві п'ятірки. Блядь, давай тебе викинем. Єн, так? Єн, це добре. Мені потрібен... Хто мені потрібен? Ну, мороз мені потрібен. Тому що без мороза я тут не дуже сильний буду. Ну, в принципі, і так піде, гаразд. На наступних хід ми можемо відродити, так? Через єн ми можемо відродити шпигуна. Ах ти який. Тоді гаразд, все, ми через п'ятірку будемо грати. Щоб на наступний хід зав'язати ульту нашу. І тут питання, в чому? Виграємо ми цей раунд чи ні? Що зараз мені потрібно, щоб він ще вампірів кинув? Ах ти який. Ми от цього кинемо. Мені потрібен, перше, щоб залишилась одиничка. А, шестірка. Так, ну, ставлю лайк. Вподобайку на кожне відео після такого. Ну ти... Дуже погана людина. Дуже погана. Що ж таке? Він... В нього ще залишились... Хто залишився в нього? В нього залишились... Хто? А, відьми в нього залишились, так? А навіщо я це зробив? А, давайте тоді так зробимо. Я хотів ж шпигуна відродити, так? А він же ж його не розігрував. Бля, ну ми тут не переможемо. Ми можемо потягнути тільки час, щоб він ще кинув відьму. От якщо він кине зараз відьму, то ми наступний раунд 100% виграємо, так? Ну це я повинен був зробити. Але це... Щось я затупив. Да, ми з маленької починаємо. Це не те. Його, ну, 100% в нього повинні бути відьми. Я не повірю, якщо вони не в цих трьох картах. О, ну ось. Зараз можемо його спасувати. Це вже перемога. І звідси ми відправляємося до Елементаль вогню, так? Звідси ми направляємося до Вернона Роше, перемагати в нього у війні. Так, дідусь, дякую тобі, якось пізніше. О, так воно буває з цим ясновидінням. Я знаю, де по осені виростуть крупні маслята. А от як грати, щоб виграти, поди знай. Ну, возьми эту карту. Не засмучуйся. Она твоя по праву. Красивая вышла победа. Ты слышал про каких-нибудь других игроков? О, что еще? Вели для тебя один достойный противник. С ним я грал. В деревушке под лесью живет. Гадко. Глянешь на него. Дурак дураком. Но игрок знатный. Но в него я уже перемог. О, он мне ведьму дал, так? А де тут... Де тут знак швидкого переходу? О, я на цю сторону піду, так? А, він мені... Ого! Ого, навіть так? Так, з тобою пізніше. Чи давайте зараз візьмемо квест, так? А ви, Мілздаль, на север путь держите. А пізніше подивимося. Як ежели на север, може, глянули б, що з нашими ребятами случилось? Больно довго вони не возвращаються. Так, скільки ти собираєшся мені дати? О, ми думали...
Да-да, вы награду заслужили за хлопоты. А ты хотя бы так. Если вы согласны, то и отлично. Ну, пидай, гораз. Чем вам помочь? Недавно с юга шел караван купцов. Наняли наших ребят, чтоб им дорогу до мостов показали. Вчера должны были вернуться. Хорошо, я посмотрю. Томил, мой брат их вел. Пушковитый парень. С ним и говорите. Остальные-то... Гораз. С собой мы разбираемся пізніше. Зараз нам потрібен Вернон Роше. Роше мені потрібен, Роше. Де він? Потім підемо битися. Так, Дікстра це не те. Статуетка це не те. Оце мав, так воно? І все, здається. Зараз подивимося всі карти тут. Ну так, все. Дивимо, оце він. Так, Вернон Роше, так? Він у себе вдома. Так, Роше, йди сюди. Тільки відьмака цей, брати. Роше, ти де? Раніше з ним також не можна було зіграти. Може він нам ще підскаже, з ким можна зіграти. Геральт із Ріві, живий і здоровий. Так, це я. Ти граєш в Грін? Да, тільки здесь не з ким. А... Удачі. Давай. Сподіваюсь, він все ж таки мені дасть якусь легендарну карту. Ми можемо цих міняти, так? Лідерів. Як міняти лідерів? А, ось, через X. Тут ще троє. Ага. Це... Та ні, це мені не потрібно. Ого. Ого. Так, мороз ми змінюємо. Це піде. І Роше нам дали, так? Гаразд. Що в нього це робить? Гаразд. Ми з цих почнемо. Я сподіваюся, в нього не буде казі, так? Тому що швидко ми тут закінчимо. Круто. Це що таке? А. Отак. Отак ти зі мною, да, Роше? Дякую, дякую тобі. Ти що таке робиш? І тепер я навіть Восеміра не можу з лютиком зіграти, так? Через те, що він, блядь, зараз кине знову цю карту. Мені потрібен шпигун, хоча б один. Ну, відродження добре, але це не те, що мені потрібно. Ми можемо розіграти ці дві четвірки. Так, але нам потрібно, щоб він викинув ту семірку свою, котра вбиває мої... Вбиває ближній бій. Це погано, в мене дощика нема. Давайте поки що так робимо. І скоріше за все ми отак зробимо. Просто тягнемо час. Що ми ще можемо зробити? Бля, лютика було б класно би поміняти. Він, бачите, не кидає ту. Давайте тоді так зробимо. Ну, все одно тоді ми у наступному раунді ми не виграємо, якщо він кине ту семірку. Тому що він вб'є цих двох. І все. Для мене на цьому партія закінчиться. Отак він повинен
тільки Весеміра буде, так. Так, в мене ще 18 є, правильно? 18. Ну я вже програв? Я вже програв, правильно? У мене немає як потягнути час. Ну я не знаю, що в нього там залишилось. Давайте спасуємо, подивимося. У нас є Роше, котрий, сподіваюся, нам принесе перемогу у партії проти Роше. Я сподіваюся, у нього не буде другої такої катапульти. Ну і залишилась у тебе якась погода. Ну чесно, просто чесно, скажи мені все. Чесно, просто погодка якась у тебе там. Ох. Дякую тобі, дякую, Роше. Зараз підемо битися. Ти виграв. Поздравляю. Бери награду. Знаешь, с кем еще стоит сыграть? Я слышал об одном картежнике. Он недавно заезжал в Новиград. Что интересно, тоже ведьмак. Ого. Ламберт его зовут. Старина Ламберт картежник? Забавно. А еще я наткнулся на одного старого знакомого. Он с юга приехал. Мелый, ловкий игрок. Но, похоже, опаздывает он еще лучше, чем играет. Я бы на твоем месте его не ждал. Может, оспой заразить, а? При випадку виграти карту, так? А коли цей випадок буде? А що тут показує мені по карті? Не зрозумів. А, він зараз в Каєрморфіні. Ну це реально при випадку. Так, зараз я хотів побитися трохи. Трохи начистити комусь пику. Комусь пику начистити. Де це завдання? Ось все воно. Ти мене достався. Ого. А що то за череп такий? Що ви хочете сказати, що я не можу перемогти їх? Давайте з цього почнемо. Я їх зараз так настукаю там. Ви от зараз побачите, вони в мене не вірять. Вони в мене просто не вірять, я їх зараз настукаю. Ви от побачите, я чесно кажу. О, тут ще перехід швидкий відчинився, так? Ідіть сюди, ідіть, не зліть мене. Я зараз вас бити буду. Де, с кем тут битися? Давай. Ты. Меня зовут. Кто? Пат Грубер. Я принимаю старт. Ты же драться будешь? Ну, звісно, давай. Та не потрібно мені розповідати нічого за бої. Я все знаю. Я готов. Ліво, право. Поединок начинается. Наш чемпион Арчибальд О'Нейл выйдет против Геральта. Начали. Давай, я тебе не боюся. Ох, тихо. Раз, два, опа, що його якось проб'ю, ні? Що, тільки він мене так пробуває? Хорошого понемножку. Як то так? Іди сюди, що ти там за толпу спрятався, ти дивись. Щось я тільки по одному удару можу йому зробити, так? Давай, Геральде, швидко. Хоп. Ну, двійка така була. Та ну що ж таке? О, ми швидше були. Ну, хто тут? Де тут той черепок, а? А, це він? Це реально сильний мій противник, а? На! Все, відпочивай, хлопче. Это был прекрасный бой!
И дяку, с кем мне драться, чтобы стать лучшим в Новиграде? Что же, если охота подраться, попробуй выстоять против капитана стражи. Та легко, давай, куди мені йти, ти тільки скажи. Так, це нам назад потрібно йти. Нам потрібно назад, щоб через швидкий прохід, бо ми так довго бігати будемо. А в нас Гарде все-таки відьмак, а не легкоатлет. Так, куди нам? Сюдою ми йдемо? Чи сюдою? Давайте так. Це відсотково повинно щось бути в воді. Що? Може поплавати, може буде десь. Ви що? Та пропустіть! О, що я вам таке зробив? Опа. Опа. Ну, давай, бухмекати. Де Геральт? Не важно, как тебя зовут. Не важно, откуда ты родом. Важно, хочешь ли ты драться с капитаном Мортимером. Байдуже, с кем боротися, ты розумеешь? Давай, мне совсем байдуже. Почему 95? Где сотка? Бой! Давай. Что такое? Здорово охотник нападали. Так что убить такого. Опа. Или двух. Это услуга всему человечеству. Да. Розповіз. І так, по пиці. Раз, два, три. Ще питання. І отак. Раз, два, три. Ні, третього не було. Ну раз, два. Оп-оп. Ну що там? Ну ти будеш сьогодні тут щось робити? Алло. Ой, це було... красиво. Оп. Ещё можно сдаться. Сильный. Ще, ще. Оп. О, боже. Вийди, вийди звідси. Герант із Риві. Новий чемпіон. Капітана Мортимера. Ось твоя награда, чемпіон. Ти доказав, що достоин сразиться з чемпіоном Новіграда Турденом Портним. Он живе в Застенье. Там же состоится бой. Приходи, как стемнеет. А что, вночи потребно боротись? Упоед, с виду гнусный, крупным ядом смертный. И здорово охочет напасть. Так что убить такого или двух, это услуга всему человечеству. Я не разумею, что он свой рот тут открывает? Ой, боже, отвалить, короче. Я с вами не хочу битися. Вы дурни. Так, ну потрібно за титул боротися. А ну двиньтесь тут всі. Вночі нам сюди так потрібно прийти. Зараз підемо почитаємо там, що на дошці оголошень є для нас. А, ну ось ми прийшли якраз в той самий час. Зараз почекайте, я тут будинок куплю. Там 2 или 4 заказа було. Зараз ми глянемо. Ми ждали тебе. Уже приймаємо ставки. Ти був взвешен, измерен і найден легким. В каком из миров ти мог би мене победити? С виду чужак худосочный, но не забывайте, Велине, он одолел самого сержанта. Зрозумів ти? Вот так вот. А что, все чемпионы Новиграда были таким зазнавшимся говном, как этот эльф? Нет, я первый. Знаешь, почему меня называют портным? Я раскроил немало людей вот этими вот руками. Ой. Я знал, что ты расскажешь какую-нибудь говенную историю. Давайте ставку я по максимуму ставлю тут. Мы зараз ему пику набьем. Я пришел сюда драться с портным, так что начнем. И все, забираем жители свои гроши и уходим через до Гипса. Через минуту вы станете свидетелями знаменательного события. Перед вами Геральт из Ривии выйдет против портного.
Ну-ка иди ко мне! Дядюшка Дурден сошьет тебе новую мордочку! Цікаво, що він скаже, коли програє, а? Опа! Що, я капітан? Ого! Я не можу тут... Тихо, тихо, хлопче. Ну, сколько мне еще ждать? Щось через бок потрібно, мабуть, грати тут. Тому що через відхил не працює воно. Я це вначалі, він в самому початку настукав мені, ти дивись. Через те, що я не міг просто назад відійти. Тихо-тихо! Я не міг назад відійти, і він мене настукав через це. Тихо. Тихо-тихо. Тихо. Спокійно. Спокійно, хлопче. Давай, зараз. Гарно. Є що сказати напоследок? Спокійно, спокійно. Не нервуємо. Ще один удар. І головне не пропустити. Тихо. От зараз. Питання? Є якісь питання? Дурден більше не чемпіон. З цієї хвилини титул принадлежить Геральту. Дякую, дякую. А якщо хочеш ще кому-нибудь рило начистити, в Велені і на Скеллігі теж знайдуться мастера кулаки почесати. У Велені теж переміг же всіх тут. Смердить паленим м'ясом. Чому вони не жгуть ці костри за стінами? Згоден. Так, зараз підемо до Дікстри. Може, встигнемо виграти в нього карту. І що ще? Там з ним потрібно поговорити, якесь завдання, зговір, так, в нього є? Так, знайти це завдання ще? Так, це не те. Оце воно. Так, воно швидкий перехід є. І біля пасіфлори там теж є швидкий перехід. Біля мосту. Так, ось мост наш. І до пасіфлори ходімо. Так, це нам сюди. Поговоримо тут з Дікстрою. Ти був в Ізі? Говорять, що це хліб, а не сталічний. А ну давай. Подивимся. Геральт, здравствуй, мой дорогой. Ну, подойди ко мне, не стесняйся. О, извини, но я здесь. Тише, тише. Я отлично знаю, зачем ты здесь. Они ждут. Сюда, пожалуйста. Прошу наверх. Вау. Дякую. Вот он и Фонди, да? Я вибрав там сундук, але він начебто пустий. Дікстра, Дікстра, Дікстра. Хорошо. Ти не мог вибрати більш уединенне місце, щоб обсуждати покушення? Всі тільки о ньому і думають, а многі самі би за нього взялись. Бояться нечого. Кроме того, это место с традициями. Здесь Фалька замышляла свое восстание. И, кстати, покушение на короля Вриданка. Ты, значит, равняешься на Фальку? Если я правильно помню, это самый кровавый персонаж в истории Ридании. Ее восстание изменило ход истории. И это нас объединяет. А что до крови? Мы пустим кровь только Радовиду. И я рад, что ты решил к нам присоединиться. Признаюсь, я не был уверен, что до нас, а до кого? Я подумал над твоими словами, что Йен и Трис не будут в безопасности, пока жив Родовид. Поверь мне, это так. Я рад, что мы пришли к согласию.
Ну, тогда к делу. Думаю, моего товарища представлять не нужно. Кто там? Роше, ты здесь? Ого. Безработные шпионы должны держаться вместе. Когда-то ты защищал одного короля, теперь готов убить другого? Гордиться тут нечем, но я взвесил все варианты и не вижу ничего лучшего. Родовид уже не раз доказал, что его заботят только собственные интересы. Он вторгся в Каэдвен, когда тот умолял о помощи. Когда я попросил его поддержать Вызиму, он выставил меня за дверь. Начинается решающий этап войны, так что действовать надо быстро. У меня не осталось никаких иллюзий. Свободу Тимерии принесет только смерть Родовида. Ну, так и я. С ним я сгоден. И что вы хотите от меня? Один наш товарищ поехал на встречу с информатором и до сих пор не вернулся. От того, что он узнал, зависят все наши планы. Надо его найти. А лучшего следопыта, чем ты, мы не знаем. Следопыта, значит? Ну-ну. Может, еще что-нибудь расскажете? Например, где вы вашего товарища последний раз видели? Он выдает себя за странствующего сапожника. Он должен был переправиться через Понтор и, скорее всего, прошел через Риданский пост. Там у нас свой человек, возможно, он что-то видел. Зовут его Грегор. Вы посвятили риданского солдата в план убийства риданского короля? Ох, видишь? Даже не все риданцы готовы терпеть Родовида. А когда простые солдаты замечают, что что-то не так, значит, пора действовать. Ладно, я поговорю с Грегором. Спасибо. Постарайся не привлекать внимания, если сможешь. И помни, от твоего успеха зависит будущее. Исход войны, судьба Тимерии и всего Севера. Я понял. Попробуй не опозориться. Увидимся. Мы рассчитываем на тебя. Дяко. Тебя видишь? Я вас на подведу, хлопцы. Ну, белый волк. Ну, белый я волк. С тобой повинен зиграти, белый ну волк. Шо ты... Ну, приятно было поболтать, Геральт, но у тебя, кажется, есть дела. Ты шо, ну, падла? Белый волк, ну, ты гівно, ну, честно, Дікстра, я завжди це казав, що ти падла. Шо за людина? Я з ним шо, в карти грати, а не оце... Не тлутатись тут не хочу більше. Та не потрібна мені дівчина. Мені потрібен шпигун. Мені потрібно знайти шпигуна. Так, зараз підемо, там побачимо, коли ми його знайдемо. В цій серії чи вже в наступній. Але підемо зараз сюди, так нам потрібно. Так, куди нам? Куди нам бігти? Виходи. Це хтось повинен бути з риданців, так, шпагун? Це він? Я іщу Грегора. Ти його знайшов. Ти хто? Геральт із Рівії, від Дікстри. Я ждал, что он кого-нибудь навіть пришлёт. Шолом снял. Идем, вы пройдем? Бачили? Славно вы себе пост разукрасили. По приказу короля, милостиво нами правящего. Что они сделали? Справа ворожей из соседней деревни. Кому-то не то присоветовал. Вот на него и донесли. А который слева... Так он с соседом поругался, а тот возьми и обвини его в колдовстве. Так это от людей все беды. Родовид здесь ни при чем. А кто, по-твоему, выдумывает законы, по которым за такие прегрешения на виселицу отправляют? Це не той ворожей, що з козою. Там. Має тісні зв'язки. Зачем ты служишь королю, которого не уважаешь? А что мне делать? Родился я риданцем, а дезертировать не стану.
И потом, в армию-то я пошел, пока Визимир сидел на троне. Вот добрый был король, мудрый и справедливый. Родовид — другое дело. У него одна война в голове. А я не хочу, чтобы Редания когда-нибудь вот так вот выглядела. Ладно, давай к делу. Ты, наверное, знаешь, зачем я здесь. Надо думать, из-за нашего знакомого сапожника. Проходил он здесь, только обратно не возвращался. А вчера патруль видел у дороги брошенную повозку. Я думал сходить, посмотреть, не его ли. Но не смог вырваться. Спасибо. Теперь хоть знаю, где искать. Постой-ка. Грамота у тебя охранная есть? Без нее никто тебя не пропустит. Да, ешь. Да, все есть. Ну и ладно. Удачи. Я спасибо, увидимся. Туди-сюди бегаю. Как у себя дома. Гаразд, ми, мабуть, на цьому серію закінчимо. Вже в наступній серії підемо, знайдемо цього ж шпигуна. Доповімо Діксері. Якщо це буде надовго, то все ж таки ми вже поїдемо на скелі. А з вами був Лютий. Тож, до зустрічі і мирного неба над головою. Слава Україні!